Кривава бійка сталася у Львові. На вулиці Кульчицької побилися двоє чоловіків. Як повідомила очевидиця події, один з них здійснив кілька пострілів. Коли правоохоронці прибули на місце, то побачили, що один з учасників конфлікту був поранений. Йому викликали швидку і забрали до лікарні. Та перед цим його обшукали поліцейські і виявили у нього ніж. А у другого чоловіка знайшли пістолет для відстрілу гумових куль. Зброю скеровано на експертизу. Зараз правоохоронці встановлюють усі обставини події, а також вирішується питання про відкриття кримінального провадження.